Судова реформа це є один із наріжних каменів, які визначатимуть майбутній розвиток нашої держави. Тому жорстка наша позиція має бути замінений весь суддівський корпус. Це не має бути переатестація, тому що з тими, що є, ми каші не зваримо. Ми маємо набрати абсолютно нових спеціалістів, професійних чесних людей, так як це було зроблено із. Іншим абсолютно корупційним гаїчним так званим органом сьогодні у нас працюють поліцейські і немає жодного за ці місяці їх роботи, немає жодної заяви про корупцію в лавах, в лавах поліції. І ми маємо зробити те ж саме з. Судівським корпусом сьогодні лунають заяви про те, що ми не здатні знайти вісім тисяч професійних юристів. Ну, вибачте, це як мінімум неправда. Хоча б тому, що кожен рік випускається ну, десь приблизно 12 тисяч юристів. Ми маємо 6. 7 тисяч, якщо ми візьмемо усіх, це викладачів, доцентів, професорів, вузів, нотаріусів, 20 тисяч адвокатів, і впевнений, що ці люди здатні працювати чесно на українську державу. Тим паче, що судова реформа передбачає, що звільнення буде йти разом із. Соціальним пакетом для майбутніх суддів, тобто, це будуть гідні зарплати, які е, дозволять їм не думати про е, те, як забезпечити власну сім'ю і почувати себе гідно е, високої посади українського судді. Е, друга частина реформи, е, яка має бути забезпечена, це простота судочинства. Тобто, це триланкова так звана система, має бути загальний суд, апеляційний суд і верховний суд. Позбавитись всіх цих вищих спеціалізованих, господарських, адміністративних, тому що це заплутано, тому що сторони йдуть до різних судів для того, щоб отримувати протилежні рішення по одній справі, тому що це якраз і є ті інструменти корупції, якими користуються судді. І третій важливий елемент це позбавити суддів політичного впливу, як парламенту, так і президента, так і будь-якого органу, який може впливати на суд. Але зрозуміло, що позбавляти суддів політичного впливу і давати їм незалежність з тим складом суддівським, який є сьогодні. Це означає просто віддати їм ну на пограбування всі ті процеси, в яких вони приймають участь. Тому ми маємо забезпечити новий професійний чесний склад суддівського корпусу, дати їм відповідну зарплату і забезпечити їм незалежність.